Ну, а зараз до нас приєднується скайпом Андрій Садовий, чинний мер Львова. Пане Андрію. Доброго ранку, Деборе, що здоров'я. Доброго ранку, вітаю вас. Дані екзитполів різних свідчать, що ви в другому турі. Чи готові ви до нього? Так, звичайно, тому що є такий вибір львів'ян, і треба його поважати. Принагідно хочу побажати всім львів'янам, що вони прийшли, проголосували. Така велика кількість людей, яка тебе підтримує, знаєте, це велика честь. Це дає таку потенцію для подальшої боротьби. Я думаю, що ці три тижні минуть достатньо швидко, але я би хотів, щоб все-таки це була боротьба стратегій, планів, а не компроматів, фейків. Ну, але ви знаєте, ми до всього у Львові готові. Також мені приємно, що «Самопоміч» займає тверду другу позицію, що «Голос» третій, і ми з ними маємо дуже близькі такі, знаєте, дружні відносини. Тому я оптиміст. Дякую всім і ще раз буду просити львів'ян прийти на вибори через три тижні, проголосувати і підтримати рух вперед для міста Львова. Ви очолюєте от Львів з 2006 року. Чи є справи, які ви за цей час не завершили, які хочете завершити у своїй наступній каденції, якщо вона буде? Що першочергово треба зробити для міста Лева, на вашу думку? Ну, в першу чергу, це, звичайно, враховуючи сміттєву блокаду, через яку ми перейшли, нам треба збудувати завод по переробці ТПВ. Як ви знаєте, вже Європейський банк озвучив назву компанії, яка продовжить роботу, тому що ми вже почали будувати завод, зробили перший етап. І це буде консорціум, волонська компанія WTTT і литовська компанія Axis. Це дуже крутий консорціум, вони будували заводи в Великій Британії, в Італії, в Литві. Також, звичайно, це розвиток, це освіта. Львів впродовж останніх 4 років має лідируючі позиції по ЗНО в Україні. Тому це треба, знаєте, далі йти вперед, тому що освіта, мудрі діти – це важливо. Інфраструктурні проекти, звичайно, які треба розвивати. Ми сьогодні дуже багато інвестуємо коштів, інфраструктуру, створення робочих місць. Замовили 250 електробусів на львівському підприємстві «Електрон». Взагалі наша стратегія – повністю перейти на електротранспорт у Львові. Тому роботи дуже багато і, знаєте, велика честь служити громаді. Дякую вам, пане Андрію. Андрій Садовий, чинний мер Львова і, як показують дані екзитполів, кандидат, який проходить у другий тур на виборах мера Львова. Підписуйтесь на канал «Фактів ICTV» у YouTube і стежте за найоперативнішими та найактуальнішими новинами України та світу.